У Львові судитимуть російського шпигуна. В поле зору СБУ зловмисник попав ще в березні. Він вербував колишніх військових з метою вивідати державні та військові таємниці про кількість солдатів, направлених в зону АТО. Ці дані зловмисник мав передавати спецслужбам Російської Федерації. Зараз прокуратура направила справу до суду. Спільників в нього не виявлено, він діяв самостійно, намагався використовувати свої зв'язки, які в нього лишилися з часу, коли він проживав у місті Львові. Йому загрожує покарання у вигляді від 8 до 15 років позбавлення волі. Нагадаю, російського шпигуна затримали у Львові 30 липня. Під час обшуку в його помешканні знайшли вогнепальну зброю. Росіянин приїхав до Львова як бізнесмен. Зараз він під вартою чекає суду.